Ты не робил Иван свои истории с Каддафи. Ты думаешь, что тебе Берку захистить. Ты нанял таких детей. Світ украинский перевернул на бою. Дети идут на наш народ. Хлопці, обдумайтеся, вертайтеся і до нас. Не вінься, ти все одно Янукович не спасеться. Я тобі їдне ще раз кажу. Давай на коліна перед нашим народом. Кланяйся. Дети, проти прощення. І підпиши угоду. І собі з Богом йди. Но не чекай Путіна добра. Тримаймося, діти! Молодець! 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 А ви скажіть, він взяв зараз привезти у тих нерозумних дітей сюди. 200 мільйонів грошей красти ще йому треба. Ну все! Держіться, діти, я з вами молюся за вас всіх. Будьмо здорові! Легендарна Володіра! Матінка Божа нас помилує. Прошу й Бога, Господи, слава Ісусу Христу. Василь Володіра, дякуємо! На всіх майданах, друзі, вже 3 роки, поки ми з нею знайомі, на всіх мітингах вона не боїться ні морозу, вона тут стоїть, йде. Я кажу, папа, Вір, хоч там сядьте трошки. Та ні, я стою. А які вона пиріжки пече смачні, якби ви знали. Слава Вірі! Дякую, що ви розумієте цю велич цієї легендарної, старенької, але такої молодої духом людини. Шановні браті, бабуся просто супер. Маю високу честь вам представити людину, за якою, за музичною діяльністю якою я слідкую фактично з юності. Це ще один наш високий гість із братньої Росії, з демократичної Росії, зі справедливої Росії, з чесної Росії. Це людина, яка завжди була в авангарді музики Росії, Союзу Європи. І справжні митці, вони завжди перебувають... Цікаво, чи то Юрій Шевчук, чи ні? ...суспільства. Вони не підвладні тиранам, вони не підвладні політичній кон'юнктурі. Вони не бояться! Я представляю славного музиканта, критика, всесвітньо відомого Артем Троїцький! Слава Україні! Слава бабулям, слава молодежи! Дуже дякую вам за Майдан, за фантастичний Майдан. Ви молодці, ви настоящі герої. Ви герої, в першу чергу, тому, що ви показали, що народ може сам взяти свою судьбу в свои руки, без политиков, без лидеров, без оружия, только силой духа. И я хотел бы сказать, что весь мир вами гордится. Вы создали в Киеве на Майдане такое место силы, за которым все наблюдают. Немногие со страхом, большинство с радостью и воодушевлением. И очень мало кому в мире такое удается. Я думаю, что можно поставить вопрос так. Не то, что достойна ли Украина Евросоюза, а наоборот, достоин ли Евросоюз геройского народа Украины. Вы доказали свою твердость. Теперь главное не замерзнуть. Поэтому я тут сейчас послушаем несколько хороших песен.
Тримай. Так, справді, дай Бог, щоб ми дожили до таких років і побачили щасливих наших дітей і внуків в вільній країні, в вільній Європі. Зараз Троїцький буде грати. Російський рок-музикант Троїцький. Yeah.